із футбольними дудками та жовтими картками прийшли під офіс президента і парламент приватні підприємці. Підприємці вимагають залишити для них спрощену систему оподаткування і не ускладнювати облік та звітність для ФОПів. Більшість учасників акції тримали в руках жовті картки на кшталт тих, які показує арбітр футболістам на матчах. Так, мітингувальники закликали президента та парламентарів почути їхні вимоги. Жовта картка владі за те, що вони прийняли антифопівські закони, які змушують нас з 1 січня повністю, можна сказати, закривати бізнес і відкривати наново. Не біда в касових апаратах, а біда в тих санкціях, які вони надають, які вони пропонують у тому законі. Тобто вони хочуть, щоб ми всі закрилися, знищити приватних підприємців.